В українських залізничників професійне свято. На початку війни ці люди продемонстрували всьому світові незламність, безстрашність та справжню загартованість. Під обстрілами вони продовжували евакуйовувати людей. Налякані жителі міст бігли на вокзали як до пункту порятунку. Мінімум речей, переповнені вагони, без світла. Потяги рушали зі сходу на захід. Наша наступна історія про героїв-залізничників, які попри масовані обстріли росіян, забезпечували рух евакуаційних поїздів. Бригада електромеханіків відновлювала пошкоджені ворожою артилерією дроти. Залізничники розуміли, вони відновлюють єдиний шлях на захід, який у лютому-березні 22-го був порятунком для тисяч харків'ян. Першого удару по залізничній ділянці, яку Петро Свістельніков обслуговує зі своєю бригадою, окупанти завдали на третій день Великої війни. Ніч з 26 на 27 февраля, десь у районі 12. У ніч з 26 на 27 лютого, десь у районі 12 години, пролунав дзвінок від диспетчера, що знеструмлено станцію Нова Баварія та перегін Нова Баварія Люботин. Пішли на місце удару і виявили, що контактна мережа чотирьох шляхів була пошкоджена повністю. Проходу для рухомого складу немає. А це означало, що всі евакуаційні потяги виїхати з Харкова в бік Києва чи будь-куди на захід не могли. І тисячі харків'ян просто не могли вибратися з-під обстрілів. Провода були побиті. Дроти були побиті, не було напруги, електрорухомий склад не рухався. Почали ремонтувати. Скручували дроти під гуркіт градів, якими на початку березня 2022-го окупанти крили Харків. Перший путь починили, поїзда першу колію полагодили, поїзди почали проходити. А ми зайнялися відновленням другої колії. Нам відновили другий шлях, почали пропускати поїзди другим шляхом. Працювали, розуміли, що треба зробити максимум. Особливо після того, як побачили тисячі людей, які не вміщаються на станції Харків-Пасажирській. Всі тікали з-під обстрілів, і треба було будь-що відновити рух поїздів. Бо іншого пути з Харкова не було. Єдиний шлях, да, на захід. Це було дуже страшно. Це, я такого в житті ніколи не бачив. На все життя запам'ятається. Іменно от залізниця, дуже багато евакуювало людей, дуже. Роботи було багато, громадський транспорт не ходив, а комендантська година починалася вже о 16-й. Тож, аби більше встигати, залізничники вирішили перебратися жити з родинами до цеху. У цьому приміщенні жили, ставили лавки, готувалася їжа, окна закривали, досі скочено окна. Пінопластом закривали окна від осколку, тому що страшно було, осколки сильно, звісно. Летіли. Транспорт не працював, тобто дуже незручно, і не хотілося сім'ї своєї одні залишати вдома. Роботи було дуже багато. Окупанти постійно цілили по залізниці. Було дуже багато повреждень. Тут було дуже багато пошкоджень. Тут, на моїй ділянці, по Баварії перший удар, потім по Балашівці великий удар, потім по станції Лосєве великий удар. Восстанавливали, це ж... Відновлювали, демонтували стару контактну мережу, змінювали побиті деталі, розтягували нові дроти, регулювали, щоб поломок струймоприймача не було. Потрапила під обстріл і дрезина, на якій працювала бригада. Спочатку спереді ударили. Спершу спереду вдарили. Ми почали йти. Вдарили спереду, пошкодили рейку. Дрезина зійшла з рейки. Бригада кинула дрезину, сховалася під шляхопроводом. І в цей час одразу вдарила «Катюша» по мосту. І, мабуть, працював коректировщик, бо дуже точно клали снаряди. Нас спасла виїмка в путі. Якщо б не було виїмки, мабуть, дрезини б вже ми не бачили б цієї. Хорошо, рядом був міст. Магістральний, під ним ховалися. Зараз, скромно кажуть залізничники, прийшов час звичайної роботи. Ревізії мереж, обслуговування. Хоча страшні наслідки обстрілів на деокупованих територіях і досі перед очима чоловіків. Дуже страшні, да. Це і навіть в фільмах такого не побачиш. Інфраструктура, да, так важко і тримати. І нові, там були нові участки, теж все розбито, все. Тепер завдяки залізничникам потяги з Харкова можуть вільно дістатися до Києва чи Львова. Вони працюють і вірять, вистоїмо і переможемо. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».